Двоє гуртківці Хмельницького обласного палацу творчості дітей та юнацтва – учасники технічного змагання. Вони підготували на конкурс-виставку кілька моделей. Я приготував пожарну машину, гармату, вертоліт і літак. Стендові моделі учасники збирали з промислових наборів. Денис Котович з Хмельницького каже, над гарматою, яку він сьогодні демонструє на конкурсі, хлопець працював 2 місяці. 500 деталей там точно є. Керівник закарпатського гуртка каже, промисловий набір – лише основа для технічної творчості гуртківців. Іноді буває так, що від пластикової заготовки, так би мовити, залишається тільки корпус. Ну, десь десятка-два переробок знайдеться. Саме переробки та допрацювання готової моделі, каже керівник Ужгородського гуртка технічної творчості, найбільше мотивують юнаків удосконалюватися. Користь в тому, що формується у дитини інженерно-технічне мислення. Керівники стараються зробити так, щоб руки дружили з головою. Учасники виставки конкурсу змагатимуться у 12 номінаціях. Серед них, зокрема, авіація, бронетехніка, автотехніка, космос, фентезі, діарами і Збройні сили України. Учасник з Ужгорода Юрій Яцький привіз на змагання копію українського танка, на якому вояки Збройних сил України захищали незалежність держави на Сході. Це БМП-1, наш сучасний український броньовик, який знаходиться зараз в АТО. Вона складається приблизно десь із 100 деталей. Зробив я її за 2 місяці. Він був знищений, і я вирішив зробити точну копію його. Керівник гуртка Закарпатського центру науково-технічної творчості каже, гуртківцям доводиться користуватися навіть неякісними світлинами, щоб точно відтворити прототип. Т-64 – це вже не собирательний образ, це реальний танк. 14-15 рік, перша танкова бригада із Чернігова. Все відповідно до фотографій, його історія від параду цього Т-64 БМ і до участі в АТО. Історична та технічна відповідність копії прототипу – один із критеріїв оцінки моделі на стендових змаганнях, каже завідувач лабораторії Українського державного центру позашкільної освіти Ігор Міленін. Критерії оцінки дуже великі є. Ну, у минулому році одна робота набрала більш 100 балів. 100 балів – це, якщо переводити на спорт, це майстер спорту міжнародного класу. Суддівська колегія складається із 15 чоловік. Кожен суддя може поставити максимально 8 балів за кожну роботу. Головний суддя, хмельничанин Юрій Гаркавенко, каже, конкурс триватиме 3 дні. Змагання буде 3 дні, останній день підсумковий в п'ятницю, і в п'ятницю ми вже закриваємося. Нагадаємо, Хмельницьку область представляють 2 команди – збірна Хмельниччини та команда обласного палацу творчості дітей та юнацтва. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини «Поділля Центр».